Це самець шавлієвого тетерука. Під усіма цими пір'ями на його грудях пари повітряних мішків, пов'язаних із дихальним горлом. Коли він хоче справити враження на самку, він роздуває їх, наскільки це можливо. Звук від роздування мішків чутно на відстані 5 кілометрів. Ці дивні звуки повторюються до 10 разів на хвилину. Навесні самці тетерука збираються разом у пташиному нічному клубі. Але справити враження на самок не так легко. Одна за одною самки приходять на токовище, вибираючи самця, ґрунтуючись тільки на тому, як пристрасно він токує і з яким піднесенням танцює. Тому що більші груди, то привабливіший він. Дивно, але були часи, коли люди також вважали модним підкреслити об'єм грудей. Корсети створюють оптичну ілюзію. Зменшуючи талію, вони здорово збільшують груди. Деякі корсети були справді дуже тугими. У 17 столітті молода аристократка не могла заспокоїтися, доки не досягла того, що могла обхопити талію долонями. Але навіть тоді дехто розумів, що гонитва за модою може завдати невиправного збитку жіночому тілу. У 1874 році була опублікована стаття, в якій перераховувалося 97 хвороб, що викликали корсети. Але дехто і зараз серйозно ставиться до корсетів. Кеті Юнг з Коннектикуту носить туго зашнурований корсет вже 25 років, внаслідок чого вона домоглася рекордно вузької талії – всього 38 сантиметрів. Потрібно 7 років цілодобового носіння корсетів, щоб так зменшити об'єм талії. Лікарі досі попереджають про загрозу корсетів для здоров'я. М'язи спини можуть стати залежними від зовнішньої підтримки, а надмірний тиск на живіт може призвести до проблем з травленням. Якщо Кеті Юнг та її чоловік Роберт жодних скарг на наслідки носіння корсета не висувають, самцю шавлієвого тетерука пощастило менше. Його масивні груди приваблюють не тільки потенційних партнерок, але й голодних орлів. Через свій зухвалий вигляд самці значно помітніші за самок, і тому частіше стають жертвами хижаків. Шавлієвий тетерук посідає третє місце на хіт-параду, тому що самці гинуть настільки часто, що співвідношення самців і самок становить 1:2. На жаль, у наших наступних учасників справи не кращі.